зупинилися, приїхали. Я відповідально хочу заявити, що у нас на місто Вінниці Вінниці нічого не робили. Але бачите, яка такі погодні умови, дійсно було загорання лісу в Хмельницькій області, майже там 20 гектарів, в Житомирській області, і плюс до того, що якраз в прилеглих районах немає такого сервісу, як є в місті Вінниці, на превеликий жаль. Говорить, это на...